Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом соусу, який я готую вже багато років. Це справжня знахідка для любителів пікантних і солодких соусів. Це соус Sweet Chili або, як ще його називають, солодкий чилі. Це ідеальний супутник для курки, риби, морепродуктів, а також він чудово підходить для заправки салатів. Повірте мені, він стане справжньою зіркою вашого столу. Для приготування цього соусу нам знадобиться 150 г червоного болгарського перцю. Обов'язково обирайте червоний, тому що саме цей колір є характерною рисою цього соусу. Вся перчина мені не знадобиться, відміряю рівно 150 грамів, тому що в цьому соусі дуже важливі пропорції. Ріжу його на невеликі шматочки та відправляю до чаші блендеру. Далі беру 150 г гострого перцю чилі. Ось тут будьте обережні, адже цей перець дуже гострий. Нарізаю його на шматочки, викидаючи лише хвостики, а от насіння обов'язково залишаю. Це також характерна особливість цього соусу. І не забудьте одягти рукавички, бо контакт з гострим перцем може надовго залишити неприємні відчуття на руках. Обидва види перцю я відправляю до блендеру. Масу я не подрібнюю до однорідного стану пюре, потрібно лише кілька обертів блендеру, щоб залишилися невеликі шматочки. Ось приблизно так має вийти і у вас. Тепер ця ароматна маса йде в каструлю, де ми будемо варити соус. Далі очищаю часник, його теж потрібно 150 грамів. Зверніть увагу, що пропорції дуже легко запам'ятовуються. Ми все брали по 150 грамів. Часник я ріжу на невеликі шматочки і також буду його подрібнювати у тому самому блендері. Тут знову ж таки не потрібно буде робити пюре. Достатньо буде лише декілька обертів. І часник залишається в невеликих шматочках. Всі ці інгредієнти – болгарський перець, перець чилі та часник – я відправляю в одну каструлю. Тепер додаю 10 г солі, 250 г цукру та 100 мл рисового оцту. Коштує він недорого, близько 20 гривень, і придбати його можна в будь-якому супермаркеті. Якщо ви захочете замінити його на звичайний, то зверніть увагу, що концентрація рисового 4%. Далі вливаю 500 мл води. Все це ставлю на вогонь та даю закипіти. Після закипання варю 30 хвилин на середньому вогні. Сильно кипіти він не повинен, нічого уварювати ми не будемо. Поки соус вариться, я готую крохмальний розчин. До 5 грамів крохмалю додаю 2 столові ложки води і добре перемішую. Звичайно, не забуваю простерилізувати баночки та кришечки. Через 30 хвилин варіння додаю крохмаль. Ще раз перемішую, тому що крохмаль має властивість осідати, та вливаю його в киплячий соус. Добре перемішую та проварюю ще 5 хвилин, поки соус не набуде глянцевого блиску. Саме це є ознакою готовності. На даному етапі вам може здатися, що соус занадто рідкий, але не переживайте, після охолодження він набуде ідеальної консистенції. Отже, через 5 хвилин кипіння вимикаю вогонь та розливаю по підготовленим баночкам. Щільно закручую кришечкою та залишаю на столі до повного охолодження. Після охолодження ставлю соус до холодильнику, де він може зберігатися дуже довго. Готуйте, насолоджуйтесь та діліться своїми враженнями. Сподіваюсь, що цей смак додасть яскравості вашим стравам. Смачного, друзі!